Розвага не для всіх. У Дніпрі мешканці ОСББ взяли під замок дитячу гойдалку, аби вберегти її від вандалів. Чи мають на це право та скільки у Дніпрі відкритих майданчиків, розбиралась Людмила Литвиненко. Вот это вот оно должно было стоять горизонтально, оно уже стоит поломанное. Пан Володимир показує напівзламану карусель. Цей дитячий майданчик звели 2 роки тому за так звані депутатські кошти на прохання жителів ОСББ. Ми дітей любимо, ми не проти дітей, ми проти несознательних родителей. Приходять папи, мамы необъятных размеров, садятся на качели, дрыгая ногами, дети в песочке играют. Аби гойдалки не ламали, мешканці прикували їх ланцюгом та повісили замок. Ключики у нас знаходяться в під'їзді. Всі люди, в яких маленькі діти, знають ці ключі, прийшли, відкрили, покаталися після обіду до вечора і на ніч закрили. Треба його беречь, тому що ми за свої гроші такого більше не зробимо. Мешканці сусідніх будинків такими діями обурені. Я вважаю, що діти рівні всі, і тому, как-то ограничивать одних, давая право другим, это не совсем нормально. У меня сыну 2 года и 3 месяца. Тоже любит кататься на качелях. Там, мама, папа, катай, катай. Сейчас пока не покатаемся. Чи мають право жителі ОСББ заборонити кататися на гойдалці дітям із сусідніх будинків? Ми поцікавилися у юриста. Можна дивитися, на чиєму балансі знаходиться ось ця дитяча площадка і земельний участок, на якому вона розположена. Якщо вона розположена на участку, який принадлежить ОСББ, або знаходиться у нього в користуванні, то дії ОСББ неправомірні. Майже всі дитячі майданчики у Дніпрі на балансі комунального підприємства «Спорт Дніпро», як і ті, що біля будинків ОСББ. Все оборудование, которое ставится за бюджетные, за депутатские, либо за городские деньги на территории города, является собственностью города для общего пользования всех жителей. Все элементы, которые входят в детскую площадку, подлежат ремонту в случае их неисправности. То, что жители могут сделать, это ее убирать, менять песок, садить деревья, не более. Всього у Дніпрі 1111 відкритих майданчиків. Як дитячих, так і спортивних. Вони розташовані у дворах або біля шкіл. Приватні майданчики існують хіба за парканами новобудов, кажуть комунальники. Після втручання журналістів деталей, жителі ОСББ таки зняли замок із гойдалок. Але тепер побоюються, аби їхній новенький дитячий майданчик не занехаяли, як сусідній. Людмила Литвиненко, Олександр Довгань, Євген Лопатніченко. Деталі.